В ефірі ЮА Волинь. Новини із випуском у студії Оксана Кот. Вітаю вас. Шістнадцять відсотків школярів Коваля і 2% дошкільнят не вакциновані, розповіла кореспондентам Суспільного завідувачка дитячої поліклініки Леся Гончарова. Детальніше дивіться у сюжеті. Лікарка Леся Гончарова каже, кором хворіють переважно невакциновані діти. За період 2018 року в Ковальському районі зареєстровано 618 випадків цієї хвороби. Хвороби із них 498 – це діти. Станом на 21 січня 2019 року зареєстровано 31 випадок. 17 осіб – це також діти до 18 років. Роз'яснювальна робота керівників навчальних закладів міста та вчителів з батьками зменшила кількість нещеплених учнів вдвічі, розповідає спеціалістка відділу Ковальського управління освіти Лідія Заславська. Вжито було обмежувальні заходи в деяких закладах освіти, де були випадки захворювання кором. І завдяки саме цій роботі, я думаю, що і взаєморозумінню керівників закладів освіти і батьків, я думаю, ми досягли такої ситуації в місті. Хочеться побажати, щоб батьки розуміли ситуацію і, звичайно, діти, які не щеплені, вони в першу чергу опиняються в групі ризику. І вони не лише самі наражаються на небезпеку, а й наражають на небезпеку інших діток. Медзаклади Коваля вакциною проти кору, паротиту та краснухи забезпечені, каже завідувачка поліклініки Леся Гончарова. Ми закликаємо батьків зробити свідомий вибір, прийти щепити своїх дітей і щепитися самим. Особи, які контактували з хворим на кір, повинні максимально короткий термін, а саме на протязі 72 годин провести щеплення проти даного захворювання. Якщо серед контактних є діти до року, щеплення дозволяється робити з 10-місячного віку. І дітки, яким виповнився один рік і мають одне щеплення, при контакті з кором повинні зробити ще одне щеплення з метою максимального захисту від цієї хвороби. Просимо батьків бути свідомими і допомогти щепитися і зупинити поширення даного захворювання. Станом на сьогодні в області зареєстрували 12 хворих на кір, розповіла заступниця директора Волинського обласного лабораторного центру. Найбільше хворих на кір у Луцьку. З початку року їх 125. Збільшилася до 45% кількість дорослих хворих, каже Лариса Тутковська. У департаменті соцполітики міської ради черги. Хоч цього року вдвічі зменшилася кількість отримувачів субсидій, розповіла директорка Вікторія Майборода. У черзі в приймальній департаменту соціальної політики 76-річна Анастасія Прокопів. Жінка каже, пенсії не вистачає, аби заплатити за газ, тож прийшла з'ясувати. Прийшла знати, що мені робити, як мені жити. В мене більше платити за газ приходиться, ніж в мене з пенсії. Я живу одна, інвалід другої групи. То що субсидії? Та як дали, зовсім мало субсидій, і ціна така велика на газ. Бо кажуть, вже тепер по інвалідності не дають. Якщо субсидія, то по інвалідності ніяких знижок нема. А якщо чи можна, не знаю нічого. Хотіла щось розпитати. За роз'ясненням прийшла пенсіонерка Віра Ковальчук. Цього місяця за опалення заплатила більше, ніж очікувала, каже жінка. Я хочу вияснити оплату за опалення. А що у вас не так? Ну, тому що в мене субсидії є, я за опалення 30% пенсії повинна заплатити. Хочу зрозуміти, чому так. Ну, я заплатила майже 1000 гривень за опалення. Наразі до департаменту соціальної політики здебільшого звертаються люди, яким відмовлено в субсидії, розповідає директор департаменту Вікторія Майборода. В минулому році в нас було 48 тисяч домогосподарств, майже 49 тисяч, яким було призначено субсидію. В цьому ж році ми на сьогодні маємо майже 21 тисячу призначених субсидій, але справа в тому, що крім 21 тисячі ті, хто вже набув право на отримання субсидії, так звертаються і інші, яким йдуть відмови, які розглядаються на комісіях справи. Тобто остаточно сказати, що лише половина тих домогосподарств, які мали субсидії, мають її і будуть мати, ми не можемо. Дуже багато звернень іде від людей,
дітей, які хочуть, щоб їхня заява була розглянута на комісії по призначенню субсидій. Проблем виникає у людей, в яких в помешканні зареєстровано більша кількість людей, ніж вони хотіли би задекларувати на отримання субсидії. На комісії розглядається, я вам скажу, по 700-800 справ за одну комісію. Комісії відбуваються 3 рази в місяць. За словами Вікторії Майбороди, проблем з оформленням субсидій немає. Вона каже, подати заяву можна в Департаменті соціальної політики через сайт Мінсоцполітики, ЦНАП, а також надіслати через поштове відділення. На Горохівщині 10-річний хлопчик потрапив в реанімацію, бо переїв чіпсів. Про це пише газета «Волинь». Головний лікар Центральної районної лікарні Валерій Коба журналістам Суспільного телефоном інформацію спростував. Дитина госпіталізована у відділення реанімації з діагнозом отруєння невідомою речовиною. На слідуючий день дитина переведена в дитяче відділення, батьки написали відмову і пацієнт в задовільному стані був виписаний додому. Питання чіпси, не стоїть, невідома речовина. У Заболотівській спецшколі відбулося арт-терапевтичне інтеграційне заняття у рамках благодійного проєкту «Серце віддаю дітям». Його провели волонтери арт-студії «П'ятерня» за підтримки Служби безпеки України в області. Як це було, бачила Оксана Євпак. Шестикласниця Валерія Нагаловська на початку арт-терапії розповідає знімальній групі, що чекає від заходу. Це класно, коли приїжджають, веселіше, так день проходить. Дітей у школі 115. Взяли участь у нинішньому терапевтичному занятті 70. Діти за допомогою волонтерів, вихованців арт-студії «П'ятерня» створили малюнки на футболках. А жовтий віддала своїй подружці, щоб вона жовтим помалювала. Шестикласниця Валерія Нагаловська малює серце. Волонтер Микола Мілковський приїхав на захід з Польщі, там здобуває освіту. Каже, арт-урок у Заболотівській спецшколі пропустити не зміг би. Утретє малює разом із вихованцями закладу. Ми завжди імпровізуємо, ніколи не йде все по плану. Кожна дитина має якесь своє бачення, хтось хоче залишити відбиток п'ятерні на футболці, хтось хоче один колір, хтось хоче інший колір. Тому ми не ставимо якихось чітких критеріїв, потрібно зробити так і так. Заохочуємо імпровізацію, свою інтерпретацію. Це приносить неабияке задоволення, це чистить вашу карму. Це тим більше діти потребують спілкування, діти потребують тепла. Які емоції, які враження від сьогоднішнього заходу у вас? Круто, да. Що ви зобразили на своїй футболці? Папертуєння. Я бачу, що всі діти, принаймні, ніхто не плакав, всі задоволені і всім сподобалось, і поробили гарні роботи. І це, ну, це така нагорода, що я не знаю, що може бути краще. Основний такий наш меседж – це обняти, подарувати від серця до серця любов. І наш проект так і називається «Серце віддаємо дітям», тому що насправді допомогти собі можна тільки тоді, коли ти допоможеш тому, кому важче, ніж тобі. Директорка Заболотівської спеціальної ЗОЖ Тетяна Арендарук каже, вихованці її закладу потребують не лише догляду, а й уваги і любові. Цей захід, з її слів, має хороший вплив на дітей. Їх емоційно-вольова сфера розвивається під дією цих заходів, які нам привозить Тетяна Мілковська, такі неординарні і творчі свої завдання, творчі методики, і інтерактивні методики. Дітки люблять їх, вони починають вірити в себе, в свої сили. Після малювання вихованці школи влаштували показ у авторських футболках і фотосесію. Цією інформацією завершуємо випуск. Я з вами прощаюся і дякую за увагу.